Ми готові прийняти фонди. Може, деякі фонди будуть у нас, деякі фонди підуть до дитячої бібліотеки, бо там комплектувалися дитячою літературою також. З тексту проєкту люди переводять злиття з збереженням штатних одиниць. Тому місця в будь-якому разі будуть. Ми знаємо юнацьку бібліотеку як бібліотеку високопрофесійних людей. Там люди працюють, ну я кажу, професіонали з великої букви. Тому нічого ми переглядати не будемо. Як вони працювали, так і вони і будуть працювати. Якщо, наприклад, буде об'єднання, кошти, які виділялись на функціонування тієї бібліотеки, можливо, також будуть переводитись, що вони казали? Ну, по тексту проєкту, я так розумію, що будуть переводитись, тому що, ну, неможливо на цей наш загальний фонд, так ще людей прийняти на зарплату. Нагадаємо, проєкт рішення щодо приєднання Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва до обласної універсальної наукової розмістили на сайті Запорізької обласної ради 24 грудня минулого року. Нині триває збір підписів під електронною петицією протестом щодо припинення діяльності об'єднання бібліотеки для юнацтва з універсальною науковою. 2 січня запоріжанка Людмила Гармаш звернулася до голів Запорізької обласної ради Григорія Самардака та облдержадміністрації Віталія Туринка, аби бібліотеку для юнацтва не закривали. У прес-службі Запорізької обласної ради зазначили, що депутатська комісія ще не розглядала проєкт рішення. Її засідання має відбутися наприкінці січня, тільки після ознайомлення з проєктом його винесуть на сесію обласної ради у лютому. Цьогоріч на функціонування обласної універсальної наукової бібліотеки виділено близько 18 мільйонів гривень, зазначила Ольга Волкова. Нині в закладі працює 137 людей. За 2019 рік в бібліотеці зареєстровано 39 тисяч користувачів та 180 тисяч відвідувачів. На її базі реалізуються різноманітні проєкти. Є проєкти наші внутрішні, є проєкти, які реалізуються завдяки грантодавцям. Так? У нас багато проєктів, у нас працюють мовні клуби, у нас, причому це не тільки англійська, німецька, да, такі розповсюдження мови, це і арабська, і турецька, і кримсько-татарська. Ми реалізуємо проєкт під назвою «Майстерня професійного розвитку». А це проєкт для жінок, які чи у декретній відпустці з дітками до 7 років, чи мають дітей з якимись особливостями і хочуть чи змінити щось в своєму житті, може займаються хендмейдом, хочуть відкрити там бізнес чи інтернет-бізнес.